Ще раз вітаю, дорога церква, дуже радий бути у вас, дуже радий, Знаєте, що через це свідоцтво може прославитися ім'я Господа Ісуса Христа, що через, через не тільки моє свідоцтво, свідоцтво брата, можливо, сьогодні у когось з'явиться надія, можливо, у когось сьогодні піднімуться руки, можливо, у когось з'явиться віра, бо вірою в Біблії написано, що ми можемо рухати гори. Тим більше звільнятись від залежностей, різних інших гріхів, пороків, тому нехай нас сьогодні Бог благословить. Цікаво, я сиджу і думаю, знаєте, дивлячись на це свідоцтво. Раніше ми думали, от би була б машина часу. Ви знаєте, дивлюсь свідоцтво і реально розумію, що це, знаєте, така собі машина часу, яка повертає тебе на багато років тому назад. І дійсно ти згадуєш по-новому якісь моменти, ти щось переживаєш, те, що ти переживав колись, але насправді те, що вже давайте скажемо так, воно віддаляється від тебе. Тому, знаєте, таке для себе навіть ну, якісь такі відчуття пережив неочікувані. Я дуже вдячний Господу, що сьогодні я можу бути у вас, служити у вас. Мене звати Олександр, моя фамілія Темишов. Хтось з вас знає мене, хто, можливо, не знає. Я в нашому об'єднанні пастор помісної церкви, також керівник центру реабілітації. І церква у нас така трошки незвичайна, вона відрізняється від вашої церкви, бо у нас в нашій церкві. В своєї більшості це залежні, бивші залежні люди, це хлопці, це їхні рідні, це їх близькі, які, ну давайте скажемо, стикалися з цією проблемою. І сьогодні я вірю, що Господь благословить нас і Його сила, Його слава, вона доторкнеться до тих людей, хто забажає цього, хто забажає свободи. Хто забажає бути звільненим, бо Господь він на цьому місці, щоб це робити? Е, насправді мені дуже подобається, як Бог використовує нас, служителів, свою церкву. Знаєте, з однієї сторони, е, ну, здається, а що я можу зробити як людина? Ну, насправді нічого. Бо у мене немає такого ресурсу, який би міг би послужити комусь тут, на цьому місці. Немає, бо я не віддавав себе ні за кого на Христі. І ніхто з нас, служителів на Христі, ні за кого з вас себе не віддавав. Але знаєте, коли ми готуємось, коли ми, давайте скажемо, платимо якусь ціну, щось робимо для того, щоб максимально послужити те, що є в наших силах, приходить Бог і приймає цю жертву, і робить те, що тільки в Його силах, але те, що не можемо зробити, ми. Тому я одразу хочу сказати для всіх нас, що я нічого сьогодні не зроблю. Ніхто з людей на цьому місці нічого не зробить, але на цьому місці є Господь Ісус Христос, який дві тисячі років тому назад на Голговському христі заплатив величезну ціну для того, щоб викупити нас від гріха. Від залежності, спасти нашу душу, вписати, як Брат говорив, наше ім'я в книгу життя, бо це саме головне в книгу життя вічного, коли ми після земного життя будемо на небесах з нашим Господом в Його присутності, в його благословенні, відбувати чи, чи не відбувати, проживати в вічність. Тому нехай сьогодні Дух Божий відкриє нам силу. Яка закрита в імені Господа Ісуса Христа. І нехай Його слава буде явлена на цьому місці. Я, мабуть, не буду сьогодні, знаєте, проповідувати. Я більше хочу, щоб ми просто ну, по поговорили на тему залежності, але, звісно, ми подивимось на одну історію і зробимо. З цієї історії, біблійної історії декілька таких висновків, які, як мені здається, є важливим для того, щоб отримати звільнення. Взагалі, залежність це дуже складне питання і дуже складне явище, яке часто асоціюється у нас з чимось таким ух, наркотики. Ух, алкоголь, ух, куріння, можливо, якісь сексуальні залежності. Але насправді, з практики я хочу сказати, що є багато різних інших залежностей, від яких страждають люди. Я вам відкрию секрет невеличкий, що є багато залежностей, від яких страждають. Віруючі люди. Не тільки ті, які ще не в церкві, не тільки ті, які ще, як то кажуть, не з нами, які ще живуть своїм гріховним життям. Це можуть бути страхи, це можуть бути тривоги, це можуть бути різні комплекси, від яких ми залежимо, і які не дають нам вільно з вами жити. Це може бути думка якоїсь людини. Або не однієї людини, а багатьох. Людей, а нас, і ми хочемо, давайте скажемо так, щоб про нас завжди добре думали. І ми живемо в полоні цих думок, не будучи вільною людиною. Тому що для нас важливіше те, що про нас подумають люди, ніж те, що про нас подумає Бог. Або ми самі. Ви знаєте, нещодавно я перший раз в своєму житті зіштовхнувся з такою залежністю, ну, сьогодні сучасною мовою таких людей називають аб'юзерами. Тобто ті люди, які звершують насильство по відношенню до іншої, до іншої людини, психологічне або фізично. Простий приклад: це коли чоловік б'є дружину. І він каже, що. Та ні, ну все, ну я останній раз. Я більше не буду. За слізами на очах. А потім бере і знов це робить. І потім опять плаче, кається, але не може зупинитися. Ну або навпаки, коли ж жінка б'є чоловіка. <рес> <рес> таке, таке теж буває. Це я трішечки розрядити, знаєте, нашу атмосферу. Насправді є багато інших залежностей. Сьогодні в ранг залежностей, які пробираються і в церкву, є, знаєте, така надувага за доглядом, за своїм тілом. Це якісь хірургічні втручання для того, щоб бути красивішими, якісь уколи, якісь, якісь втручання, і люди, знаєте, вони починають за цим гнаться і не можуть зупинитися. І це теж переростає з рангу якоїсь, наприклад, ну, на перший погляд, безобідної речі, переростає в психічне захворення, психологічне, яке потім може, давайте скажемо, мати духовні корні. Я не та людина, яка склонна. Давайте скажемо кожну залежність приравнювати чи зрівнювати з рівням якогось одержимості. Я вірю, що дійсно є залежності психічні або психологічні, але в яких ми, якщо не зупинимось, ми можемо відкрити двері нашого серця для духовного такого. Контролю демонічного, коли ми вже із безобідної, давайте так скажемо, залежності ми можемо перерости, чи наше життя може превратитися в щось страшне. Хтось колись чув, е я думаю, що багато хто чув, що таке анарексія. Да? І скажіть, е є дійсно гарне, нормальне бажання. Можливо, для когось схуднути. Але послухайте, коли ти важиш 20 КГ, і тобі капають крап... крапельниці, да? і ти відмовляєшся від їжі, то це вже щось демонічне. Це вже незрозуміло. коли ти не просто некрасива людина, коли таке враження, що тебе з асвієнцем забрали, знаєте? Але це щось. І насправді шлях починався дуже добрий. Можливо, скоріше за все, просто було нормальне, гарне бажання. А потім воно переросло в щось дуже важке і погане. Або навпаки, сьогодні є інша залежність від їжі, знаєте, все заїдати. Все заїдати. Маю визнати, не свята я людина. Маю пороки в цьому. І Буває так ввечері, знаєте, коли. Тягне, тягне, і ти не можеш зупинитися. Тягне до холодильника щось відкрити, щось з'їсти, чи солоденьке. Але що маємо, то маємо, вірю, що Господь переможе. Амінь. Да. Але, знаєте, так підкреслюючи, хочу сказати, що залежність робить нас нещасними людьми. Вона робить наше життя неповноцінним причиняє біль не тільки нам, людям, які навколо нас, які нас люблять. Як ви бачили в ролику, як я колись причинив боль своєї дружині, своїм рідним, близьким. Залежність краде у нас здоров'я. Залежність руйнує психіку, нервову систему, заганяє в борги, вбиває. А також руйнує нас як особистість. Руйнує нас як особистість. У нас в центрі реабілітації є такий курс, який ми самі розробили, який ми називаємо російською «Восстановлення лічності. Бо ми розуміємо, що залежність, особливо яка роками є в житті людини, вона руйнує людину як особистість. Вибачте мене. Є деякі люди, яких дійсно треба вчити ходити в туалет. Які не розуміють, як це треба робити правильно. Для мене це стало колись відкриттям, що в Біблії, коли написано про туалет, як треба туди ходити, це не просто написано. Бо є такі люди, яким це треба пояснювати, яких це яких цьому треба вчити. Є багато інших речей, коли люди. Просто ну, зруйновані як особистість. Тому що залежність, особливо демонічна залежність, вона руйнує нас як особистість. Я хочу прочитати одну історію, яку більшість з нас знає про людину, яка була одержима. Ми завжди цю історію читаємо в ріп-центрі, роздумуємо про неї, тому що тут є багато чого. Цікавого. В Євангелії від Марка, 5 розділ, 1 13 вірш. Вони перепливли на другий бік моря до землі Гадаринської. А як він вийшов із човна, з Ненацька, перестрів його біснуватий чоловік з гробниць. Жив він у тих гробницях, і його путами й кайданами та він Ой, у гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами. Бо часто в'язали його путами й кайданами, та він розривав кайдани і нищив пута, і ніхто не міг його приборкати. І завжди, вночі та вдень він перебував у гробницях і в горах, кричав і бився об каміння. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому. І, закричавши гучним голосом, каже: Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, заклинаю тебе Богом, не муч мене. Оскільки Він говорив йому, нечистому духу, вийди з людини, Ісус запитав його, яке твоє ім'я? Той каже йому Легіон, Моє ім'я, бо нас багато. Дуже благав Його, щоб не виганяв їх із цієї околиці, послося ж там на горі велике стадо свиней, і просило його, кажучи, пошли нас у свиней, щоб у них увійшли ми. Він дозволив їм, тож. Повиходили нечисті духи, увійшли у свиней і кинулося стадо, десь за дві тисячі скручі в море та втопилося в море. Ось така історія про одержиму людину багатьма, давайте скажемо, демонами, яка була не підвласна собі, якою повністю керували ці демони, і яке життя якої було повністю, давайте скажемо, не знаю, уничтожено, зруйновано, зруйновано. І перше, про що я хотів би поговорити, про те, що для того, щоб отримати звільнення від наших залежностей, нам в першу чергу потрібно її визнати. Бо якщо ми не визнаємо нашу залежність, ми ніколи не почнемо рухатися. Давайте скажемо, що це таке. Це як старт. Старт це як ця точка, від якої ми відштовхуємось на шляху до змін, яких ми потребуємо. Знаєте, деякі е, люди, які займаються залежностями, служінням. Людям з залежностями, або лікарі, вони говорять, що 50% рішення проблеми починається з її визнання. З її визнання. Уявіть собі, 50% від 100% вирішення проблеми полягає тільки в її визнанні. Наскільки важливо нам визнати. Проблем, Але коли ми зіштовхуємося з залежними людьми, коли ми з ними спілкуємось, коли ми їх консультуємо, ви знаєте, буває о диво. Коли перед тобою сидить людина, ну, вибачте, немає клеймагдя поставити, знаєте, з усіх сторон. І вона розповідає тобі, ну, що в неї не все погано, що вона все контролює, що це просто тимчасова слабкість. Буквально з понеділка він вирівняється. Все буде нормально і все піде, як має бути. І коли ти починаєш розповідати людині про те, що послухай, друже, тобі потрібна допомога, бо ти залежний, подивись на себе. Він каже, ви нічого не бачите. Я нормальна людина. Я з усім впораюсь. І одним із важних факторів, який є в цієї історії, і ми зараз про нього поговоримо, це як ми можемо визначити, а є у нас проблема, чи її немає? Ви знаєте, я людина, яка багато разів свій час. Бувала в міліції, Зараз в поліції. Не просто я туди ходив, визнаю, поспілкуватися з поліціянтами, так сказати, не для цього. Бо викликали, бо десь забирали. І, знаєте, коли слідчі проводять якийсь допрос, я вам скажу, що після розмови зі мною, наприклад, коли ми говоримо за якусь справу, яку я скоїв, да? ось він питає, ти зробив? Я кажу, ні, не я. Ні разу не бачив жодного слідчого, який би сказав, би, все, Саш, ти молодець, давай все йди. Пожав мені руку з Богом. Ти молодець, ти свята людина. Його мої слова зовсім не цікавлять. Його цікавлять докази. Послухайте, є щось, що важливіше за мої слова. Це докази. І коли слідчі проводять слідчі дії, вони опитують людей, вони шукають відбитки, вони проводять слідчі дії для того, щоб з'ясувати. Докази підтверджують мої слова, чи навпаки, Говорять про те, що я лгу. Ви знаєте, залежні люди це самі великі лгуни. І знаєте, кого більше за все вони обманюють? Самих себе. Крайне іспорчене і лукаве серце чоловіка. Так говорить Біблія. Тобто, наше серце лукаве, наша внутрішність, вона лукава, а значить, вона може обвести нас. Вокруг пальця. Дивіться, що тут написано. Перший, другий вірш. Вони перепливли на другий бік моря до землі Гадаринської. А як він вийшов із човна зненацька перестрів його біснуватий чоловік з гробниць? Хто знає, хто досліджував ці тексти, знає, що Гадаринська земля це була така. Скалиста, скелі були, ну така місцевість кам'яніста, давайте так скажемо. І цю місцевість дуже добре використовували для того, щоб робити гроби. Бо гроби робили не так, як у нас. Викопали яму, да, і... а в скелях робили отвори і там ховали людей. І ось коли Ісус Христос переплив на цей берег, на землю Гадаринську, Йому назустріч вибіжав з гробниць Біблія, каже, одержима людина. Ви знаєте, коли я досліджував цей текст, я був дуже здивований, як в грецькому оригінальному перекладі перекладається слово гробниця. Знаєте як? Це те, буквально переводжу вам, це те, що доказує твою вину. Послухайте, я подумав, логічно, якщо я в гробниці, це є доказом того, що я помер. Ну, логічно ж? Логічно. То може треба подивитися не те, що я думаю про себе, а те, в чому я знаходжусь, що про мене думають люди, яке моє життя може, це. Буде більшим доказом того, що у мене є проблеми, ніж те, як я собі їх бачу. Розумієте про що? І це дуже важливо. Наш стан здоров'я, наші фінанси, наші відносини, те, який є робітник. Багато-багато таких речей, вони свідчать, які є навколо мене, про те, хто я, друзі? Про те, хто я? Послухайте, це настільки важливо, що даже Ісус Христос колись запитав у своїх учнів, а за кого люди почитають мене? Хто я для людей? Це не значить, що Христос хотів підлаштуватися під думку людей. Ні. Але для нього була важлива думка людей. Бо це було свідчення. Послухайте, що думає про тебе твоя дружина? Що думає про тебе твій чоловік? Що тобі говорять? Ви знаєте, у мене є приятель, який розлучився. А знаєте, чого розлучився? Бо він приходив після роботи додому. І у нього була комп'ютерна гра. Танки. В танки він їздив. І ось він приходив з роботи, у нього двоє дітей, у нього дружина. І він цілими вечорами грав в ці танки. Дружина одного разу його попросила, другого, третього, четвертого. Ну, зупинісь, а з дітьми, а, а то, а що, а я. Хоч би що. А потім, знаєте, що почалось? А потім він почав свої танки оснащувати. А для того, щоб їх оснастити і бути переможцем в ігрі, треба платити гроші, які він заробляв на роботі. Послухайте, і почали всі гроші уходити на танки, в якому він їздив кожен вечір. Друзі, ми сміємось, нам смішно. Але не було б так смішно, якби не було так печально. Людина стала повністю залежна від комп'ютерної гри, куди пішли гроші, пішов весь, куди пішов весь час, який би він мав приділити своїй сім'ї, своїм дітям, своїй дружині, і його сім'я розпалась. По великій милості Господній, через якийсь час ця людина зрозуміла, покаялась, востановилася, і сім'я востановилася. Дякувати Богу. Але я вам приводжу приклади банальні, принципово. Бо сьогодні із всієї категорії людей, яка сьогодні сидить тут, ну, не будуть тут ці наркомани. Не будуть тут ці алкоголіки. Одиниці, можливо, сьогодні тут є, які страждають такими аморальними залежностями. Але є багато інших залежностей. І, можливо, сьогодні вона ще знаходиться на грані такої. Безобідної. Да. Безобразний, знаєте, такий, ну нічого страшного немає тут. Послухай, але це кладовище. А на кладовище все мертве. Ви ж знаєте, що є різні кладовища? Хтось був у Львові хоч раз на Лучаківське кладовище. Були, я знаю, що були. Погодьтеся непогано. Да? А знаєте, що смішно? Бо всі, хто їдуть у Львів, ідуть гуляти на... Лучаківське кладовище. Бо це є пам'ятка архітектури. Але не дивлячись на те, що це пам'ятка архітектури, там мертві кістки, там смерть і нічого більшого. А оці от речі, всі красиві, вони цю смерть прикрашають. Дорогі брати та сестри, дорогі гості, є такі залежності, як Лучаківське кладовище. Вони красиві, вони такі, типу, безобідні, знаєте? Але це прикриття. Бо за цим всим стоїть смерть, загибель, біль. Тому перше, що я хотів сказати, що нам потрібно, нам потрібно визнати, визнати, що ми залежні люди. Послухайте, неважливо від чого, неважливо від чого, але потрібно визнати і зрозуміти, що якщо ми не звільнимось. У нас можуть бути тяжкі наслідки. Вибачте, в кінці просто згадав один, одну історію. Теж просто читав в книжці, знаєте, і проста історія, банальна історія про жінку, яка просто померла. І на розтині, коли робили розтин, побачили, що серце не витримало у жінки, і висновок був простий. Серце не витримало із-за того, що у неї була велика вага. Я ні, ні, ні до кого нічого не подумайте. Велика вага. Бо жінка мала надмірне споживання їжі. І серце з часом, воно не витримало. Але якби ця жіночка вона подбала про своє здоров'я, якби вона схудла, якби вона знизила це навантаження на серцеві мишці. М'язи, то, скоріше б за все, вона би просто жила б далі. Просто сердечко було слабеньке, а вага велика і навантаження велике. Ну це вибачте, як в Камаза поставити мотор з мотоцикла. Ну, далеко він поїде? Ні. Я вам ще раз говорю, що я вам розповідаю банальні речі. Але вони мають такі наслідки в нашому житті. І ми маємо подбати не тільки про себе, дорогі брати та сестри, ми маємо подбати про наших рідних. Якщо я одружений або я заміжня і я не дбаю про себе, але, наприклад, якась залежність може привести до якихось наслідків, від яких може постраждати моя близька людина. Це теж моя відповідальність. Якщо нам начхати на себе, вибачте мене. То давайте ми будемо хоча б відповідальні за тих, хто поруч з нами. Тому нехай нас Бог в цьому благословить. Добре, йдемо далі швиденько і будемо молитися. Друге, нікого не звинувачуй. Нікого не звинувачуй. Це теж одна із дуже важливих речей, яку я бачу під час консультування залежних людей. Коли ти починаєш. Розповідати людині про те, що недостатньо просто, знаєте, визнати нашу проблему. Ще треба взяти за неї на себе відповідальність. Чи я наркоман, чи я залежний, чи я ще якийсь, не тому, що хтось в цьому винен, в цьому винен я. А у нас, знаєте, так люблять. Ой, та послухайте, прийшов ковід, прийшла війна. А чоловік такий, а дружина така, а начальник поганий. Всі винні кругом в тому, що ти алкоголік. Один ти не винен. Один ти не винен. Прям прийшли, прив'язали до кроваті. Жінка погана, прив'язала до кроваті. Начальник поганий прийшов відкрив бутилку з водкою. Хто там? Ковіт налів. Вибачте мене, що згадую цю фамілію. Путін прийшов і залів прям в глотку, помієте? І, і, і це диво. І люди розповідають завжди, отак, отак, такі історії, що дійсно вони бачать ворогів усіх, всі винні, крім, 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 крім них самих. Дивіться. Третій четвертий вірш. Жив він у тих грабницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його путами і кайданами. Та він розривав кайдани і нищив пута. І ніхто не міг його приборкати. І завжди, вночі та вдень він перебував у грабницях, і в горах кричав і бився об каміння. Ви знаєте, ми читаємо цю історію ось так, як ми її читаємо, з позиції того, що відбувається. Ви знаєте, що я бачу в цій історії? Що були якісь люди, яким все ж таки було не безразлично. Не все одно. Тобто вони щось питалися зробити по відношенню до цієї людини, щоб якось зупинити те безумство, да? яке трапилось з цією людиною. Причому це люди. Неодноразового використання. Написано, що бо часто в'язало його. Тобто були люди, які робили багато спроб якось йому допомогти. Да, можливо, не тими методами, не так, як Біблія вчить. Можливо, багато чого вони робили не так, але вони якось хотіли зупинити те, що відбувалося з цією людиною. Можливо. Я допускаю, цього не написано в Біблії, що хтось з цих людей був його рідним. Дядьком, може батьком, може матір'ю. Я не знаю. Ну, можливо, це були хтось з його рідних. Але знаєте, що саме цікаве? Я хочу, щоб ми подивилися трішечки раніше. Ви, добрі люди, які зв'язували його. А ви що раніше не бачили, що його тягне до кладовища? Чого ви його не зупинили? Можливо, коли він ще був маленький, він уходив від вас і гуляв по кладовищу, роздивлявся ці гробіки, не гуляв з іншими людьми, а чого ви його не зупинили? А можливо? Ви так працювали, що просто у вас не було часу для цієї людини, для цієї дитини, для цього підлітка, для того, щоб не допустити йому вийти туди чи бути там, де пахне смертю. Чому ви його не утримали? Скажіть, ми можемо таке допустити? Можемо, да? Погодьтесь, ми можемо допустити, що був хтось умовний, хто винен. В тому, що не доглядав, недовоспитав. Але що саме цікаве, що це, знаєте, такий, як сказати, Божа модель, яка заложена в Біблії і яка дуже чітко характеризує людину. Пам'ятаєте? Брадама. Він да, каже, хто винен? Та жінка. Ти мені її дав. Тобто винні всі кругом, окрім мене. Винні всі кругом. Ви знаєте, я хочу сказати одну просто думку, і ми будемо йти далі. Я... я дитина, від якої відмовились батьки. Мене всиновили. І коли я ріс, у мене був еталон в сім'ї. Батько. Мій батько. І це була дуже порядна людина. Ви знаєте, дуже хотілося бути схожим на нього. Але коли я став підлітком плюс-мінус, мені було десь років 13, я почав бачити деякі речі, яких я раніше не бачив. Батько. Не ночував вдома, розказуючи сказки, що він там десь на роботі. Потім починали доходити якісь чутки про те, що його там бачили з якимись іншими там жінками чи ще щось. І знаєте, коли я вже став підлітком, я зрозумів, що він зраджує матері, зраджує, по суті, мені, як своєму сину. І ви знаєте, щось відбулося от таке от в одну секунду. Еталон, твоя, як би твой взірець, ну, на який ти так дивився, він просто в одну секунду був зруйнований. З'явилася якась ненависть, якась злість по відношенню до цієї людини. Знаєте, захотілося робити все навпаки, щоб от на зло. І я вам скажу чесно, я 10 років свого життя був впевнений, що я наркоманом став із за нього. Бо тоді з'явилася якась пустота, що тоді з'явилася якась біль внутрішня, яку можна було тільки би загасити, давайте так скажемо, наркотиками, алкоголем. І я весь час звинувачував його. Поки в, свої, в свій час я не прийшов до Бога і Бог не показав мені. Послухай, можливо, він в чомусь і винен, але це його відповідальність. А є ще твоя відповідальність. І ця відповідальність набагато важливіша. Я зрозумів, що поки я не візьму відповідальність на себе за свої проблеми, я не зможу взяти відповідальність за їх вирішення. Не зможу. Бо якщо винен не я. Тої проблеми вирішувати має хтось інший. Розумієте? Це психологія. Це ми так думаємо з вами. Тому, наскільки, дорогі брати та сестри, дорога церква, наскільки важливо зрозуміти, що в усіх своїх бідах винні ми. Винні ми, знаєте. Нещодавно ми там спілкувалися з єпископом Миколою Савчуком на рахунок того, що у нас там не виходить, то, що у нас не виходить, якихось наших проблем. Ви знаєте, він сказав, сказав дуже гарну річ. Він процитував когось, якусь людину, якогось священника, який говорить, що завжди, щоб з зі мною не відбувалося негативного чи поганого, мінімум на нуль, одну соту. Маю бути винним я. Причиною мінімум на 0,1 соту маю бути винним я. Бо якщо не буду винним я, якщо я на себе не візьму відповідальність, то в мене не буде, не буде можливості змінитися в кращу сторону. Розумієте? Не буде можливості просто змінитися. Бо мені немає в чому змінюватись. Бо я італон, я свята людина. Всі винні, окрім мене. Але якщо я візьму відповідальність на себе, у мене є можливість взяти відповідальність на себе за свої проблеми, а точніше за їх вирішення. І третє, останнє. Прийди до Ісуса. Прийди до Ісуса. Ви знаєте, колись я лежав в наркодиспансерах багато разів, і до нас приходили віруючі хлопці. І проповідували про Ісуса. І говорили про те, що Ісус Великий, я покаявся, я був в рибцентрі. я змінив своє життя, я в церкві, я служу. Бог дав мені дружину, Бог дав мені дитину. Моє життя прекрасне. Бог зробив мене щасливою людиною. Ви знаєте, я сказки теж вмів розказувати в свій час. я пам'ятаю, як я. Неодноразово сидів і слухав їх і думав, ну що ти сказочник? Ну, сказочник, може бути таке, що тобі це й допомогло, але це не про мене. Ти не знаєш мого життя, ти не знаєш моїх проблем, ти не знаєш мого внутрішнього стану, ти не знаєш, як мені важко. Скоріше за все, Дійсно, можливо, вони і не знали, що відбувається в моєму серці. Бо ми люди, тільки Бог знає, що відбувається в нашому серці. Але вони знали дещо інше. Вони знали, що немає жодної ситуації, де би Богу було щось би не під силу. Розумієте? Нема жодної проблеми, яку би Бог не міг вирішити. Немає жодної залежності. Жодного внутрішнього стану, в який би Бог не втрутився і не зцілив би, не змінив би. Вони це знали. І вони проповідували Ісуса Христа. Ви знаєте, потім я собі задумався, думаю, цікаво. Жодна людина до мене не прийшла і не сказала, Саня, я ось відлежав в наркодиспансері, Три тижні мені допомогло. Давай з нами. Не було таких. Не одна людина до мене не прийшла і не сказала: послухай, я проработав у психолога 10 якихось там заняттів, і я став вільною людиною. Не одна. Але я вам перерахую сотні людей, які приходили до мене і говорили: послухай, я був наркоманом, прийшов в церкву. До цих штундів, як угодно, сектантів, як хочете їх називати. Віруючих. А там Христос, який мене спас. Раніше я був наркоманом, а сьогодні я вільна людина. Раніше я був залежним, а сьогодні я вільна людина. Бо в церкві. Я зустрівся з Ісусом, який мене звільнив. Послухайте. Нам потрібно визнати. Нам потрібно визнати нашу залежність. По-друге, нам потрібно взяти відповідальність на себе. І третє, нам потрібно прийти до Ісуса. Послухайте, основна думка. І ми молимось. Я думав, що я не зможу. Що я не зможу прийти до Ісуса, бо у мене стільки проблем. У тих. Хлопців їх було менше. Більше за все, проблем було у гадаринського бісноватого. Біблія каже, що він був одержимий легіоном демонів. Послухайте, це страшенна сила. Але в волі людини є сила привести цих демонів до Ісуса. До Ісуса. Людина не може сама від них звільнитися. Але вон, у неї є воля принести, привезти, приповсти к ногам Ісуса. І коли ми це зробимо, ось там почне діяти вже Ісус. Це вже Його зона відповідальності. Давайте ми встанемо на наші ноги.